европейских футбольных ассоциаций, УЕФА, выплатить компенсацию Мерейкева за бескоштовный проезд у болевальников за квитками чамбитичкет на финальный матч Человечу и та же ночью Лиги Чемпионов 2018 року и аккредитование ХАСИП. Поведомляет пресс-служба КМДА. За словами менеджера за транспорт та мобильности під час проведения финалов Лиги Чемпионов УЕФА 2018 року Сергія Хижника, в рамках женечого финалу, 24 травня, всі, хто має квитки на матч або аккредитовані особи, мають можливість за пред'явленим квитка користуватися міським комунальним транспортом безкоштовно протягом 36 годин. Аналогічна ситуація і за власниками квитків на чоловічий фінал або для тих, хто має акредитацію. Вони також можуть користуватися квитками 36 годин впродовж 26 і 27 травня. Витрати будуть компенсовані міському бюджету УЄФА в сумі 100 тисяч євро. Нагадаємо, фінал футбольної ліги чемпіонів УЄФА відбудеться 26 травня на арені столичного НСК «Олімпійський». У вирішальному матчі зустрінуться мадридський «Реал» і англійський «Ліверпуль». Якщо ви знайшли помилку, будь ласка, відділіть фрагмент тексту та натисніть CTRL+.